Сабріні Карпентер 25 років, а у шоу-бізнесі вона провела вже половину свого життя. Вона була акторкою телеканалу «Дісней», потім двічі починала музичну кар'єру, розігрувала тури Аріани Гранде та Тейлор Свіфт. Зараз два її основних хіти «Еспресо» та «Пліз, пліз, пліз» очолюють глобальний чарт Spotify та займають перше і четверте місце в Billboard Hot 100. Здається, Сабріна нарешті стає головною висхідною зіркою, а її шостий студійний альбом «Short and Sweet» обіцяє стати тим самим, що закріпить співачку в рангу головних молодих поп-артисток сучасності. То де Сабріна була всі ці роки? Чому про неї стали так багато говорити саме зараз? Та як в артистці поєднується винятковий талант сонграйтерки, гумор та чудові вміння перформерки? Ми запускаємо новий формат артилерії, де розказуватимемо вам більше про світову музику. Цього разу знайомимося з Сабріною Карпентер. Дитинство та початок співпраці з Дісней. Сабріна народилася 11 травня 1999 року в місті Квакертаун, штат Пенсильванія, у творчій родині. Її мама, хоч і працювала мануальною терапевткою, свого часу брала участь у танцювальній команді, а батько співачки мав свій гараж-бенд. У Сабріни досить впливова тітка – акторка озвучки та комікеса Ненсі Картрайт, найбільш відома озвучкою Барта Сімпсона та кількох другорядних персонажів у мультсеріалі «Сімпсони». Your attention, please. I have an announcement. What about all those poor suckers out there in the audience? Сабріна виросла в Іст-Грінвілі та разом із старшою на 3 роки сестрою навчалася вдома. У 10 років дівчинка почала знімати короткі відео в Ютуб, де вона переспівувала Крістіну Агілєру та Адель. Батько побудував для Сабріни домашню студію, а в 2009 році дівчинка бере участь у вокальному конкурсі The Next Miley Cyrus Project і посідає в ньому третє місце. Юна Сабріна хотіла стати акторкою і співачкою, тож у віці 13 років переїхала до Лос-Анджелеса в надії успішно почати кар'єру в Голлівуді. Першу роль дівчинка отримала у 2011 році в 12-му сезоні серіалу «Закон і порядок». He said people would test me to try to trick me to tell him. Через 2 роки вона з'явилась в епізодичній ролі в серіалі Fox «Ігри Гудвіна». Також Сабріна знялась у фільмі «Роги» з Деніелом Редкліфом. So you're a Bowie fan too. Yeah. Паралельно дівчинка розвивала співочу кар'єру. Їздила в Китай на фестиваль Gold Mango Audience, де виконувала пісню Етти Джеймс, а також записує пісню Smile для альбому компіляції Disney Fairies, Face Trust and Pixie Dust, натхненному серію діснеївських мультфільмів про фею Дінь-Дінь. Ця пісня була в ротації Радіо Дісней. У січні 2013 року Сабріна отримала роль Майї Харт у серіалі Disney Channel «Дівчинка зустрічає світ». Шоу тривало до 2017 року. А окрім ролі, Карпентер записує головний саундтрек серіалу разом зі своєю напарницею Ровен Бланчард. Ера Діснею та пастка 5 альбомів. У 15 років Сабріна Карпентер підписує контракт із лейблом Hollywood Records, який належав Дісней. Через нього прийшли інші екзірки Діснею – Зендея, Майлі Сайрус, Селена Гомес, Демі Ловато, Джонас Бразерс. Згідно з контрактом, Сабріна мала випустити на лейблі 5 альбомів. Так Карпентер вступає у свою еру Дісней-зірки, з якої свого часу виплутувалось багато поп-артистів. Її музика того періоду – рафінований та дещо пластиковий мікс тін-попу та кантрі, який не особливо відділяв її серед інших зірок Hollywood Records. Дебютним синглом співачки став «Can't Blame a Girl for Trying», який був написаний у співавторстві з Меган Трейнер. You can't blame a girl for trying. Пісня стала лід-синглом її одноіменного першого міні-альбому, який вийшов у квітні 2014 року. Епі за звучанням порівнюють із ранньою Тейлор Свіфт, яка пізніше стане своєрідною менторкою для Сабріни, а сама співачка не вказана співавторкою жодного з треків. Через рік Сабріна Карпентер випускає дебютний альбом «Eyes Wide Open», головною піснею якого була «We'll Be The Stars». Тут Сабріна вже вказана співавторкою слів у 4 піснях з 10. Тін-поп-платівка посіла 43 місце у чарті Billboard 200, а за перший тиждень було продано понад 12 тисяч копій.
З цим альбомом Сабріна виступає на тематичних фестивалях Дісней, а паралельно отримує ще кілька ролей у їхніх фільмах та озвучує мультфільм «Закон Майла Мерфі». A subspecies of humanish creatures roaming the tunnels searching for prey. 2016 рік став одним з визначальних для Сабріни Карпентер. Серіал «Дівчина зустрічає світ» йшов до завершення, а отже у дівчини з'являлось більше часу зосередитись на музичній кар'єрі. Вона випускає синт-поп-трек «Smoking Fire», у якому вже можна розчути стиль самої Сабріни Карпентер. Її другий денс-поп-альбом «Evolution» дебютував з 28-ї позицією у чарті Billboard 200. Тут Сабріна зазначена співавторкою всіх пісень, окрім однієї – «Thumps». Згодом в «Evolution» починає прислідковуватись вміння Сабріни вибудовувати цілісну історію протягом усього альбому. У 2016 році Карпентер відправляється в свій перший тур як сольна виконавиця, а також відкриває концерт Аріани Гранде в Сан-Паулу в межах її туру «Dangerous Woman». Загалом кар'єра Сабріни йшла непогано, але не обіцяла й глобального прориву в найближчому майбутньому. Промо-команді лейблу явно не вдавалось сформувати з дівчини цілісний образ, а музика артистки не завжди транслювала справді ті історії почуття, які вона переживала. Почерк Дісней мав властивість частково перекреслювати індивідуальність артиста та вкладати всю музику в рейтинг не вище PG-13. Коли лейбл орієнтувався на дитячу та підліткову аудиторію, виростаючи, Сабріна почала розуміти, що це не зовсім те, що вона хотіла від своєї кар'єри. Та контракт на 5 повноцінних релізів все ще залишався. Можливо, саме для того, щоб швидше вийти з контракту Дісней, свій третій лонгплей Singular Сабріна Карпентер розділила на дві частини – акт 1 і акт 2. Вони вийшли у 2018 та 2019 роках відповідно. Два сингли з акт 1 очолили танцювальний чарт у Великій Британії. У цей час Сабріна відправляється вже в третій тур, а також паралельно знімається в головній ролі в драматичному фільмі «Коротка історія довгої дороги», прем'єра якої відбувається на кінофестивалі Трайбека. Сабріна отримує високі відгуки за свою акторську роботу, втім музика подобається їй більше. Пізніше в інтерв'ю The Rolling Stones вона скаже: «Я вважала, що акторська гра – це лише брехня на камеру». Singular Act 2 вважається чи не найбільш персональним альбомом в усій діснейській епосі співачки. У ньому Сабріна співає про самоаналіз, тривожність, а також повністю розкриває свій потенціал сонграйтерки. А ще тут можна простежити її зараз фірмове почуття гумору. Так у пісні Pushing 20s вона іронічно співає про те, як не варто мати справу з людьми, які витрачають її час. Тож тему простежимо і в наступному альбомі – у синглі «Feather». Та жоден з треків лонгплею не очолив чарти попри високі оцінки критиків. Проблемою було те, що ця доросла музика Сабріни не апелювала до діснейського слухача, а Hollywood Records досі будував з Карпентер образ зіркової тінейджерки. Перехід на Island Records та альбом «Emails I Can Send». Після закінчення контракту з Дісней в січні 2021 року Сабріна Карпентер підписала контракт із дочірньою компанією Universal Music Group Island Records. Вона зазначила, що «це ідеальне місце, щоб почати нову главу моєї музичної кар'єри та еволюції мене як артистки». Першою піснею на цьому лейблі стала «Skin». Своєрідна відповідь Сабріни на скандал довкола любовного трикутника між нею, зіркою шкільного мюзиклу Джошуа Басеттом та співачкою Олівією Родріго. Перша Олівія випустила свій топ-хіт «Driver's License», у якому описала складне розставання з Джошуа через ту дівчину-блондинку. Тоді фани припустили, що так Олівія звернулась до Сабріни і почали звинувачувати дівчину в тому, що вона відбила Басета від Родріго. Також у «Skin» Сабріна Карпентер начебто розповідає свою версію історії. У ній вона звертається до Олівії. Трек зосереджується довкола сили, яку можна знайти в собі під час складних моментів життя.
Утім, пізніше Сабріна заперечила те, що зверталась у пісні до Олівії. «Скін» стала першою піснею, яка нарешті увірвалась у чарт Billboard Hot 100, посівши там 48 місце. Також вона вперше увійшла до топ-40 чарту Billboard Global 200. Після цього Сабріна почала гріти публіку до виходу першого альбому на новому лейблі, випустивши сингли «Skinny Dipping» та «Fast Times». Протягом усього цього часу Сабріна Карпентер не покидає акторську кар'єру. У 2020-му вона дебютує на Бродвеї у постановці «Крутих дівчат». Знімається в головній ролі у фільмі «Надзвичайний випадок», прем'єра якого відбулася на кінофестивалі Sundance. Також вона грає у двох частинах фільму «Висока дівчина». I was afraid this might happen. I prayed it wouldn't, but if only I prayed harder. Альбом «Emails I Can Send» вийшов у липні 2022 року з найкращим стартовим результатом в кар'єрі артистки. 23 місце в чарті Billboard 200, а трек «Nonsense» зайняв 46 місце в чарті Hot 200. Лонгплей поєднував жанри, добре освоєні Сабріною Карпентер до того – денс-поп, фольк-поп, R&B. Також альбом містив кілька фортепіанних та гітарних балад. А найголовніше, він повністю відображав бачення артистки та став найбільш персональною її роботою. Адже Сабріна врешті мала повну волю створити наратив поза жорсткими рамками Діснеї. Історія альбому розкривалась довкола електронних листів, які Сабріна написала для себе, утім не змогла надіслати. Лонгплей відкриває одноіменний трек «Emails I Can Send», де вона співає зі сторони доньки, яка дізналася про зраду батька. У пісні Сабріна рефлексує, як це вплинуло на її стосунки з чоловіками надалі. There's no us in us when I'm lacking trust. You wanna discuss, ugh, you discuss me. Протягом альбому Карпентер говорить про свої невдалі романи, про брехню самій собі та психотерапевту. У цьому альбомі вона поєднує як меланхолію, так і енергійність та самоіронію, і не дає слухачу занудьгувати. У «Emails I Can Send» вже кристалізується візуальний образ Сабріни Карпентер. Фірмовий чубчик, гламурний одяг, пристрасть до блискіток та міні-плать, укладка хвилями, відсилання до ретро-стилю та підкреслена фемінність, що жонглює між образами фем-фаталь та girl next door. Сабріна, починаючи з нового альбому, випромінює впевненість та самодостатність, яка межує з романтичністю, легкістю та гумором. Ще більше це кристалізується в делюкс-версії альбому «Emails I Can Send Forward». До неї ввійшло 4 нових треки – «Opposite», «Feather», «Lonesome» та «Things I Wish You Said». Зокрема, невеликий скандал виник довкола відеороботи на лід-сингл «Feather». Частину кліпу знімали в католицькій церкві, після чого Сабріна зіткнулася з критикою від частини релігійної громади. І хоч співачка зазначила, що всі зйомки були узгоджені, настоятеля цієї церкви в результаті звільнили. Пізніше, під час виступу на фестивалі Коачелла, Сабріна іронічно відповіла на критику, вийшовши в футболці з надписом «Jesus was a carpenter» – «Ісус був карпентером», тобто столяром. Та якраз кліп на пісню «Feather» містить кілька іконічних візуальних та сенсових моментів для формування нинішнього образу Сабріни Карпентер. Акцент на гумор та відстоювання власних кордонів попри хейт – фемінна, дещо лялькова естетика, за якою прихований сильний образ. «Feather» очолила чарт US Pop Songs та посіла 21 місце в Billboard Hot 100 – найвищий показник за її тодішню кар'єру. Ера тур з Taylor Swift та талант перформерки. У червні 2021 року стало відомо, що Сабріна Карпентер відкриватиме ера тур Taylor Swift у країнах Латинської Америки, в Австралії та Сингапурі. Taylor увесь час була своєрідною менторкою та натхненницею для Сабріни, про що вона не раз пригадувала, тож ця можливість стала справді знаковою. Артистка казала: «Моя дитяча мрія здійснилась». Свого часу, саме після виступів у турах Taylor Swift, стали всесвітньо відомими Ed Sheeran, Шон Мендес та Каміла Кабея. Тож вибір Taylor на користь молодої та перспективної Сабріни приніс останній ту увагу, яку вона заслуговувала увесь час.
Протягом цих шоу, як і під час попереднього туру, відкривається талант Сабріни Карпентер не лише як сонграйтерки, а й як перформерки. Перш за все, міні-сукні з блискітками та вирізами у формі серця стають фішкою співачки і на концертах. До речі, за численну кількість образів Сабріни відповідальний український бренд Фролов, у тому числі за варіації сукні з розрізом у формі серця, які запам'ятали шанувальникам. Сабріна дуже любить цей бренд та залюбки розповідає про свої образи в інтерв'ю. This was one of my many custom Frolov looks like this. Пізніше Сабріна Карпентер випускає різдвяний міні-альбом Fruitcake, який теж отримує похвалу. І з часом співачка привертає увагу не лише американської, а й світової публіки. Та повернемось до виступів. Квінтесенцією її потенціалу як перформерки стає шоу на останньому фестивалі Коачелла. І хоча цьогорічний фест визнали одним з найгірших, виступ Сабріни Карпентер вважають одним з найкращих. Для цього артистка збудувала цілий мотель на сцені та залучила з десяток танцівників. Сабріна чудово танцює, грає на сцені, в чому їй допомагає акторський бекграунд, та добре співає протягом усього шоу. Це робить її одною з найбільш перспективних перформерок останніх років. Тут також же традиційною стає фішка Карпентер. Після кожного виступу мати унікальне аутро пісні «Нонсенс», щоб глядачі кожного її концерту мали незабутній досвід. Ось, наприклад, у цьому вона відсилає до персонажа Баррі Кеогана у фільмі «Солтберн». Баррі найбільш ймовірно є хлопцем Сабріни. Еспресо, пліс-пліс-пліс та очолювання головних чартів. Кульмінаційним моментом для затвердження Сабріни Карпентер як одної з найбільш обговорюваних молодих зірок сучасності став вихід її хіта «Еспресо», який американські ЗМІ одноголосно назвали головним хітом літа. У цьому треці є все, за що полюбили Карпентер, а також чіпкі слова, які розібрали на меми. Сабріні подобається бути веселою і грайливою. І це відображається у відеороботі до «Еспресо», яку зняв Дейв Майерс. Тепла картинка, відсилання до 60-х, хореографія на фоні сліпучого сонця та пляжу. Тут і справді є усе необхідне для головної пісні літа. «Еспресо» стала першою піснею Сабріни Карпентер, яка очолила світовий чарт Spotify Top Songs Global, а також першою, яка посіла топове місце в британському чарті. Сингл став мега-хітом у Тіктоці та станом на зараз має понад 660 мільйонів прослуховувань на Spotify. Вона є найпопулярнішою піснею співачки на стримінгах. «Еспресо» – перший трек з майбутнього шостого студійного альбому Сабріни «Short and Sweet», який вийде 23 серпня. Другим безперечним хітом співачки є нещодавній реліз «Пліс, пліс, пліс», відеоробота до якого стала прямим продовженням кліпу «Еспресо». Перший кліп завершується тим, що Сабріну затримує поліція, а в кінці ми чуємо уривок з «Пліс, пліс, пліс». Наступний кліп починається з того, що Сабріну викуповують з в'язниці, і вона закохується у бандита, якого зіграв її імовірний хлопець Баррі Кеоган. Протягом кліпу вона постійно витягує коханого з проблем та просить не змушувати її плакати, коли в неї такий красивий макіяж. Знову ж таки, сонграйтерський талант Сабріни втілюється в ще одній фразі мемі. Перше за всю свою кар'єру Сабріна Карпентер очолює чарт Billboard Hot 100 саме з «Пліс, пліс, пліс». Водночас «Еспресо» досі залишається на четвертій сходинці. Глобальний чарт Spotify просто зараз теж очолює дві останні пісні Карпентер. Співачка обходить Білі Айліш, Кендріка Ламара, Хойзер та навіть свою менторку Тейлор Свіфт, яка досі представлена там з квітневим альбомом «The Tortured Poets Department». Усе, що відомо про серпневий альбом «Short and Sweet». Отже, як ми вже казали, шоста платівка Сабріни Карпентер вийде 23 серпня. За словами артистки, це буде найбільш чесний альбом в її кар'єрі. Половину з нього спродюсував тричі номінант на Гремі за останні 3 роки – саунд-продюсер Джек Антонов. Джек та Сабріна познайомились кілька років тому на задвірку комедійного клубу в Нью-Йорку. Про цю зустріч Сабріна згадує в інтерв'ю з Rolling Stone. «Я хвилювалась так, що мало не обіцяла свої штани. Настільки я хотіла попрацювати з ним». Згодом Джек та Сабріна потоваришували
та справді почали спільну роботу. Зокрема, «Пліс-пліс-пліс» спродюсував саме Антонов. До цього саунд-продюсер працював із Тейлор Свіфт, та фани звинуватили його у тому, що його робота для одного артиста згодом стає монотонною. Через це Сабріну критикували у співпраці з Джеком, адже вона також є подругою Свіфт. На що Карпентер відповіла вичерпно. Пішли вони всі нахуй. Я вважаю, він є одним з найталановитіших людей, яких я бачила. Коли він перебуває в кімнаті, то може торкнутися будь-якого інструменту та змусити його звучати магічно. Він також працює дуже швидко, за що я йому вдячна. Адже я сама така. Short and Sweet обіцяє продовжити традиції, започатковані в Emails I Can Send, та вивести експерименти з жанрами та щирість лірики на новий рівень. Цей проєкт є дуже особливим для мене, і я сподіваюся, так станеться і з вами. Альбом уже можна передзамовити, а також Сабріна уже затизерила його обкладинку в своєму інстаграм. Сабріна Карпентер – втілення повільного успіху. Зараз Сабріну Карпентер можна сміливо назвати трендсеттеркою. У TikTok вже існують тисячі відео з туторіалами її макіяжу та зачісками, її пісні заполонили соцмережі, а також артистку запрошують на головні світські події. Перша її фешн-поява була в епізоді Amazon Prime в шоу-брендів Savage & Fenty. А цього року її вже вдруге запросили на головну модну подію Met Gala, де вона з'явилась у розкішній сукні від Oscar de la Renta. Також Сабріна стала обличчям бренду Kim Kardashian Skims, за що зловила хвилю звинувачень від фанів Taylor Swift. У Taylor і Kim напружені стосунки на фоні давнього конфлікту між Swift і колишнім Kardashian Kanye Westом. А зовсім нещодавно Сабріна Карпентер з'явилась на події Vogue World у Парижі під час відкриття кутюрного тижня моди. На подіум вона вийшла у смугастому кастомному образі Jack Muse, надавши своєму виходу морську тематику. Тож до свого теперішнього успіху Сабріна Карпентер йшла 12 років, протягом яких кілька разів змінювала свій образ та змагалась за те, щоб відображати себе у творчості, замість того, щоб бути суто маркетинговим продуктом. Вона має все, щоб стати наступною великою зіркою рівня Аріани Гранде, Білі Айліш, Дуа Ліпа, чи навіть може бути такою ж титанкою, як її кумирка Тейлор Свіфт. Дочекавшись своєї уваги, Сабріна та її команда поступово та дуже продумано тизерять новий альбом, який вже зараз можна назвати одним з найочікуваніших у поп-сегменті. А 2024 рік і справді є роком поп-музики. Та про це, можливо, у іншому відео. Білборд уже підтвердив, що цього року варто очікувати дівчину в номінації на Греммі як найкращу нову артистку. А яка пісня Сабріни Карпентер ваша улюблена? Пишіть нам у коментарі та не забудьте підписатись! А зараз час оголосити результати розіграшу листівки Юві і Шмальгаузен. Отже, листівку Юві та її фотографію виграв ось цей токсичний коментар. До речі, ви залишили дуже багато справді токсичних коментарів, за що вам не лайк. А ось цьому коментарю, який навмисно токсичний, ми даруємо цю листівку. Під випуском Шмальгаузен ви залишили нам купу дуже класних віршів, і мені справді було дуже складно вибрати один. Але виграв ось цей вірш. І ця листівка відправляється вам. Отже, переможці дорогі, напишіть нам в інстаграмі, і ми надішлемо вам ваші призи.